4 листопада 2018-го смерть херсонської активістки Катерини Гандзюк сколихнула Україну. Напередодні дівчину облили сірчаною кислотою. Попри тяжкий стан, вона відчайдушно боролась за життя. Перенесла десятки операцій, проте невдовзі серце її зупинилося. Вражені цією історією, українці об'єднуються і з метою покарати винних ідуть під стіни поліції у різних куточках країни. Серед них і хмельничани. Хто є замовником, це буде наше головне питання, з яким ми кожного дня будемо звертатися до працівників правоохоронних органів. Тоді з метою прозорого розслідування у парламенті вирішують створити спеціальну комісію. Вона паралельно зі слідством вивчатиме справу Гандзюк та інших активістів, які зазнали нападів. А вже за 3 місяці оприлюднить зібрану інформацію. На початку листопада минулого року у Верховній Раді сформували тимчасову слідчу комісію, що покликана з'ясувати усі подробиці жахливого нападу на Катерину Гандзюк та решту громадських активістів. До її складу увійшло 18 народних обранців. Нині результатами розслідування вони мають поділитися із рештою народних депутатів. Про хід справи має розказати і генеральний прокурор України Юрій Луценко. Першим з парламентської трибуни звітує голова ТСК Борислав Береза. Каже, за 3 місяці роботи комісія провела з десяток засідань у різних містах України. До місцевих правоохоронних органів направила більше 90 звернень щодо стану розслідування. Але для з'ясування усіх деталей 3 місяців замало, додає Береза. А потім фактично вибухає від обурення, бо замість того, аби слухати, депутати перешіптуються між собою. Я розумію, що це були не напади на вас та ваші родини, це напади на інших українців. Та може послухаємо один одного, бо це важливо. Але це я виступаю за історію, яка відбувалася в Україні за наші часи. І коли ми на Майдані казали, що жодна людина більше не буде отримати переслідування, ви бачите, є. Робота комісії стала каталізатором для розслідування більше 15 нападів на активістів, каже її учасниця Олена Сотник. Мета ТСК – не назвати вбивць та замовників. Це функції слідства, а змусити правоохоронців працювати прозоро. На сьогоднішній день більше ніж 50 кримінальних проваджень знаходиться під контролем тимчасової слідчої комісії. По великій кількості з них ми виявили серйозні порушення з боку правоохоронних органів. Це лише проміжний звіт. Я знаю, що активісти знаходяться тут, вони очікували дійсно почути від нас прізвища, але це не наша функція. Наша головна задача була активізувати правоохоронні органи, щоб вони виконували свою роботу. Розгляд суду гальмує недосконале законодавство, пояснює генпрокурор Юрій Луценко. Наприклад, аби провести будь-який слідчий експеримент, потрібен дозвіл суду. Щоб його отримати, витрачається чимало часу. Також правоохоронці не мають права затримувати підозрюваних, якщо тільки їх не впіймали на гарячому. Наголошує Луценко і на необхідності впровадження в Україні заочного засудження. На ваш розгляд, шановні народні депутати, було внесення законопроект вчора, який мав би розглядатися, який стосується заочного засудження, який врегульовує проблему з Інтерполом. Інтерпол не виставляє червоні картки розшуку, поки в Україні не буде поняття заочного арешту. Заразом називає причетних до вбивства Каті Гандзюк, що їх вже встановило слідство. Як замовника підозрюють голову Херсонської облради Владислава Мангера. За імовірного організатора вважають Олексія Левіна, який напередодні втік за межі країни. Також підозру оголосили імовірному посереднику, помічнику одного з нардепів Ігорю Павловському, а також можливим виконавцям злочину. Поки триває розслідування, депутати вирішують продовжити роботу спеціальної комісії. "290 за. Рішення прийнято. Вітаю, колеги." Працюватиме ТСК іще 3 місяці. Крім того, у парламенті очікують і на проміжний звіт комісії вже за 2 тижні. Вікторія Спринчак, Ігор Павлюк. Підсумки тижня.